Близько 6 мільярдів гривень передбачено державою на придбання житла ветеранам та їхнім сім'ям. Торік компенсацію за купівлю власної домівки отримали понад 2,5 тисячі родин. Як працює відповідна програма та хто може розраховувати на державну підтримку – дивіться далі. За чашкою чаю у власній квартирі ветеран АТО та пенсіонер Микола Трегубенко розповідає, як змінилося його життя за останні 10 років. У 2014-му він вимушено покинув усе, що мав на Донеччині та переїхав у Запоріжжя. Тому що воєнні дії почалися в наш район, Новоазовський, почали обстрілювати дальнобойне орудие, там, це от ехо артилерійське, канонада, вона гуділа цілими днями. Так, 60-річний чоловік став переселенцем. Із Запоріжжя Микола Олександрович пішов на фронт. Каже, вчинити інакше просто не міг. Я не так воспитаний, щоб приїхати і заховатися десь там під крилишком жінки або у когось, у родичів, у друзів бігати. Служив Микола Трегубенко у різних добровольчих формуваннях. На фронті, розумієте, ота ворог, а тут друзі, ззаді друзі. Дадуть кусок хліба, дадуть кусок сало, дадуть глоток води, дадуть патрони, розумієте? Обов'язково, якщо тебе не хватає. Це братство фронтове. Після початку Великої війни ветеран АТО знову пішов на фронт, але за кілька місяців змушений був повернутися додому за станом здоров'я. Втім, бойового духу ветерану і зараз не позичати. Я ще на фронт збираюся. А поки що Микола Олександрович потроху обживається у новій квартирі. Гроші на житло йому виділила держава за програмою відмін ветеранів. За умовами придбати домівку за бюджетні кошти можуть учасники бойових дій, які мають ще й статус ВПО, або отримали на війні інвалідність, або родини загиблих героїв. Програма діє таким чином, що людина стає в чергу на рівні області і потім, коли черга підходить відповідно до виділених бюджетних коштів, вона відкриває рахунок в банку і їй адресно перераховуються кошти. І вона має купити себе житло вторинне або введене в експлуатацію первинне. Минулого року таким чином компенсацію на нове житло отримали понад 2600 українських родин. Цьогоріч на програму передбачено майже 6 мільярдів гривень. Людина може в будь-якому куточку України, незалежно від місця реєстрації, придбати собі житло. А також вона має зробити це не тільки протягом року, а ще протягом півроку після скасування воєнного стану. Люди подаються в органи місцевої влади, а там просто дивляться документи, чи є підтвердження, що це дійсно ця категорія, людина підпадає під категорію. Микола Олександрович каже, хоча й довелося постояти у житловій черзі та витратити час на пошуки відповідної оселі, новою квартирою задоволений. Найбільше тішить те, що тепер має власний куточок, де може зустрічати гостей та господарювати. Звісно, задоволений. Ну, я в образ не вийшов лише. Ну, образ хазяїна квартири. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.